І статут Організації Об'єднаних Націй визначає, що Україна має право на самозахист від нападів Росії. Це не позбавляє її права проєктувати силу на територію РФ. Про це під час засідання Радбез ООН заявив представник Великої Британії Фергус Екерслі. Він наголосив, що Кремль йде шляхом ескалації, нарощуючи удари по цивільному населенню України. Адже в РФ переконані, що Київ не намагатиметься усунути джерело загрози. Також представник Британії запевнив, що його країна продовжить забезпечувати Україну можливостями, необхідними для захисту свого народу, попри погрози із боку РФ.